Салям алейкум, урмітлі лейджілєр. Добрий день, шановні радіослухачі. В ефірі Радіо Куреш, огляд преси і я, Асрітлі Лейла. Над кордоном з Кримом помічені 3 вертольоти і аеростат, повідомляється на сайті КХ. За минулий тиждень прикордонники Азово-Чорноморського загону зупинили на адмінмежі з Кримом 48 порушників. На них було накладено адміністративні штрафи на загальну суму 8 тисяч гривень. 53 особам у ході паспортного контролю було відмовлено у пропуску через адмінмежу. Про це повідомляють прикордонники Бердянського і Херсонського загонів. Військовослужбовці Херсонського і Бердянського прикордонних загонів під час несення служби уздовж адміністративного кордону постійно фіксують пересування автомобільної та броньованої техніки Збройних сил Російської Федерації. А останнім часом також спостерігають активне інженерне облаштування позицій на тимчасово окупованій території. Нагадаємо, що протягом 2016 року прикордонники зафіксували понад 230 випадків здійснення повітряної розвідки вертольотами окупанта і близько 30 випадків безпілотними літальними апаратами. Крім того, останнім часом російські військовослужбовці почали запускати для здійснення розвідки аеростат. На суді у справі Чийгоза допитують свідків звинувачення. Адвокат, повідомляється на сайті Кримреалії. У підконтрольному Росії Верховному суді Криму 1 листопада, тобто сьогодні, на засіданні у справі заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Ахтема Чийгоза допитують свідків звинувачення. Про це у Твіттері повідомив адвокат обвинуваченого Микола Полозов. За інформацією Полозова, суд продовжив допитувати свідків обвинувачення. Перший свідок звинувачення сьогодні – Крольман Олександр Миколаєвич, член Народного ополчення 9-та рота, написав Полозов. Адвокат повідомляє, що за словами свідка, на момент подій 26 лютого він був у козацькому об'єднанні «Нова Україна». Другий свідок звинувачення – Гайдар Олексій Миколаєвич, заступник командира 9-ї роти Народного ополчення, додав Полозов. Ахтема Чийгоза затримали у січні 2015 року за участь у мітингу на підтримку територіальної цілісності України перед будівлею Верховної Ради Криму 26 лютого 2014 року. Тоді мітингувальникам протистояли проросійські активісти, в тому числі з партії «Русське єдинство». Російська влада анексованого Криму звинувачує Чийгоза в організації масових заворушень. МЗС. Європарламент може внести до порядку денного безвіз після 7 листопада, повідомляється на сайті «Українська правда». Заступник міністра закордонних справ України Олена Зеркаль вважає, що внесення до порядку денного Європейського парламенту розгляду питання можливості введення безвізового режиму України з ЄС може відбутися після 7 листопада. Про це вона сказала в ефірі 5-го каналу. Зеркаль заявила, що інститути ЄС можуть вирішити питання про призупинення дії безвізового режиму вже на наступному тижні. На наступному тижні заплановано тріалог щодо припинення безвізового режиму. Це 7 листопада. І якщо 7 листопада вони прийдуть до компромісного рішення, то після цього з'явиться на порядку денному вже відмітка про розгляд механізму припинення безвізового режиму, зазначила вона. Більше новин на сайті Куреш.Інфо. Це була рубрика «Огляд преси» і я, Асрітлі Лейла. Програма виходить за підтримки Міжнародного фонду відродження. Залишайтеся з нами.